Свідоцтва епохи, унікальні кадри історичних подій, пов'язаних з життям кримсько-татарського народу, зберіг мешканець Сімферополя Мамбет Нагашев. Він знімав їх все своє життя і тепер знайомить зі своїм багатством усіх бажаючих. У кімнаті напівтемрява, на саморобному екрані кадри з далекого минулого. 81-річний уродженець Капсихора, нині морський Мамбет Нагашев, приглядає фільми, які сам знімав у засланні. Це і шкільні зустрічі, і рідкісні кадри повернення кримських татар на батьківщину через вербування. Його фотокамера зафіксувала і трагічні чорчикські події, коли влада жорстоко розігнала кримських татар, які зібралися на святкування Дервізи – свята врожаю. Пожарна машина шланги обливає, збиває. На ті часи хобі у Мамбета Нагашева було незвичайне і рідкісне. Його вміння знадобилося односельчанам. В той час нашим кримським татарам почали видавати паспорти. Я на той час підучився фотографувати. Наш народ в цих питаннях не сильний був, а мене в нашому радгоспі Дальверзіні багато знали. І приходили до мене, щоб сфотографуватися на паспорт. Щоб купити перший фотоапарат, довелося піти працювати. Хотілося придбати професійну апаратуру, щоб світлини були якісними. Я закінчив школу, мама одна, нас двоє, я і брат Усіїн. Життя важке було. Мама одна працювала, зарплата, як у прибиральниці, приблизно 70 рублів. Я пішов працювати. Пару місяців був учнем, потім став слюсарем. Після армії став водієм автобуса, але з захопленням своїм не розлучився. Необхідні знання черпав зі спеціальної літератури. У місцевій школі, дізнавшись про роботи Мамбета Га, запропонували йому вести фотогурток. Там він пропрацював 30 років, до самого повернення на батьківщину. Не хочете у нас це вести, це фотокружок? Я говорю, не знаю, смогу ли, я для себе делаю, а це ж з дітьми дуже трудно, їм апаратуру треба, і хімікат, і матеріал. По мере можливості я обеспечу, да? Оля, да? Мені виділили кабінет, я його обладнав, дав оголошення для дітей. До Сімферополя Мамбет Нагашев привіз всі свої скарби. Кілометри від знятих плівок і старий проєктор, куплений ще на засланні. Зараз він майже нічого не знімає і не користується новою технікою. Каже, в ній нема душі. І часто переглядає свої кінострічки, в яких зберіглася безцінна пам'ять. Наріман Алієв, Заман, АТР.